Вітаю! До числа визначних пам'яток середньовічної літератури відносять французький героїчний епос «Пісня про Роланда». У цьому творі найкраще відобразилися характерні риси літератури середньовіччя, які дають уявлення про ідейно-естетичні особливості тієї епохи. «Пісня про Роланда» у центрі нашої уваги на цьому уроці. Саме за доби середньовіччя епос набув особливого поширення. На першому плані суспільно значущі теми – патріотизм, вірність королю, засудження феодального розбрату. У цей час в епосах відображається зростання національної свідомості, пов'язаної із захистом рідної землі. Перед тим, як детальніше поговоримо про твір, визначимо загальні риси середньовічного героїчного епосу. Перше – в основі історичні події, поетично переосмислені з точки зору народної свідомості, ідеалів та інтересів. Реальні історичні особи постають поряд з вигаданими героями. Друге – на першому плані розробка суспільно значущих тем – патріотизм, вірне служіння королю, засудження феодального розбрату. З'являється новий мотив – протистояння невірним. Третє – відображення зростання національної свідомості, пов'язаної із захистом рідної землі. Четверте. Головний герой частіше не має міфологічних якостей, але наділений відвагою та мужністю. П'яте. Надання великого значення зброї, зокрема мечу, опису битви, що ставало кульмінацією твору і поєднувало всі сюжетні лінії. Шосте. Змалювання ворога в образі гідного супротивника, який переважав у кілька разів за чисельністю військо епічного героя. Сьоме. Традиційна композиція. Зачин і кінцівка, триразові повтори, поширені діалоги, різке протиставлення головного героя його суперникам. В основу пісні про Роланда покладено реальні історичні події. Йдеться про далекі події 778 року, коли Карл Великий втрутився у міжособиці мусульманської Іспанії. Завоювавши декілька міст, Карл обложив Сарагосу, однак через декілька тижнів був змушений зняти облогу і повернутися за Піренеї внаслідок ускладнень у власній імперії. Баски за підтримки маврів напали у Ронсенвальдській ущелині на ар'єргард Карла і перебили франків, що відступали. Серед інших, за свідченням Егінхара, історіографа Карла Великого, у цьому бою загинув Гроутланд, маркграф Бретені, племінник короля. Нападники втекли, покарати їх не вдалося. Пісня про Роланда – це художній твір, тому історичні події, зображені у ньому, переосмислені у зв'язку із задумом автора. Наприклад, епізодичний похід Карла в Іспанію – перетворився на семирічну війну, у якій Карл завойовує майже всю Іспанію, крім Сарагоси. У Сарагосі править противник Карла – вигаданий цар Марсілій. Така інтерпретація історичних подій допомагає реалізувати художній замисел. Зрозуміти тему та ідею твору ми можемо вже з першої строфи. Король наш Карл, великий імператор, в Іспанії провоював 7 років. Весь край гірський він підкорив до моря. Фортеці непохитні впали швидко. Ні міст, ні мурів не лишилося цілих. Зостались Сарагоса на горі лиш. Там цар Марсілій, що не вірить в Бога, шанує Аполлона і Магомета. Та прийде час, і Бог його скарає. Аой. Тема твору – зображення походу Карла. Ідея уславлення героїзму та патріотизму. Неабияке значення у творі має образ головного героя Роланда. Роланд – утілення народної мрії про ідеального героя. Він сміливий, мужній, відчайдушний, відданий Франції, Богові та королю. За короля повинні ми стояти, васал повинен за свого сеньора терпіти нестатки, спеку і мороз, віддати тіло і кров і все життя. Глядіть же всі – без жалю бийте маврів, вони невірні, з нами ж Бог і правда. Роланд поділяє турботи, почуття і прагнення короля Карла Великого,
пишається одержаними разом із ним перемогами. Король і мила Франція для Роланда є нероздільними. Найбільш повно образ Роланда розкривається у картині бою. Він виявляє справжній героїзм і самовідданість. Де більша небезпека, там Роланд. Разить він списом, поки спис придатний. Та спис із 15-тим зламався ударом. Могутність, силу фізичну і силу почуттів передано у страшній кривавій картині бою. Тоді Роланд вхопився за Дюрандаля, пустив коня, наскочив на Шернбуля, розтяв шишак сталевий і волосся, лице і очі, груди й кольчугу. Лицар уміє воювати, але в бою жорстокий до ворогів не забуває про своїх товаришів, поспішає на допомогу, не замислюється про власну небезпеку. Роланд не лише мужній і шляхетний лицар. Коли поранений Олівер підняв свій меч на Роланда, не розуміючи, хто перед ним – друг чи ворог, Олівер вже втрачав зір і слух. Роланд вибачає його. Роланда згубила нерозважливість, горячкуватість. Коли стало відомо, що сили маврів набагато перевищують французів, Олівер запропонував Роландові засурмити в його ріг оліфант, щоб Карл почув і повернув назад своє військо. Проте Роланд відчайдушний, відважний відмовляється. Це призвело до того, що ар'єргард загинув. Лицар загинув героїчно. Він убив багато маврів, але й сам зазнав багато втрат, бо загинули його друзі. Помираючи, Роланд повертає своє обличчя до ворогів, щоб його співвітчизники, які знайдуть його, знали, що він не відвернув обличчя від небезпеки і помер гідною смертю. В обіймах смерті чується Роланд, і меч, і ріг, вкриваючи собою, він повернувся лицем та головою до сарацинів краю, бо бажав, щоб кожен рицар, щоб король сказав: «Оце був граф, як витязь умирав». Силу і мужність Роланда визнають усі – і його друзі, і Карл Великий, і навіть його вороги. Цілком справедливо, що душа Роланда після смерті потрапляє до раю. Померло Роланд, Бог душу в рай прийняв. Своїм патріотичним пафосом пісня про Роланда співзвучна героїчним епосам інших народів світу. Звучать вони як перестрога нащадкам. Єднайтеся, пам'ятайте, що тільки в єдності сила держави і народу, а чвари і міжусобиці призводять до поразки. На цьому все. До зустрічі!